У студії Уженформ вітаю вас! Мене звуть Олександра Артюхіна в ефірі. Програма Топ Тема. Сьогодні нашим гостем ми будемо вітати ректора Ужгородського національного університету Володимира Смоланку Та поспілкуємося про цьогорічну вступну кампанію і не тільки. Володимир Іванович, вітаю вам в нашій студії. Вітаю доброго дня! Рада вас вітати нарешті в студії Уженформ, тому що це вперше здається. Ми з вами тут бачимося. В Студії точно перше. Виклики часу зараз в усьому світі, і відповідно система освітня. Так вона також мусить підлаштовуватися під ті реалії, які зараз у нас є. Наскільки ужгородський університет готовий до нього, і як стартувала цьогорічна вступна кампанія? Безумовно, абсолютно ви праві, що вступна кампанія цьогорічна вона має проходити дещо інакше ніж минулі роки, оскільки першу чергу це зв'язано з пандемією коронавірусу. Ну, але ми знаємо, що кожен рік умови і відповідно правила прийому студентів дещо змінюються. І, відповідно, це також вносить певні корективи в роботу приймальної комісії і сам процес вступної кампанії. Зразу хочу сказати про те, що в цьому, в цьому році вступна кампанія або вступну кампанію будемо проводити максимально дистанційно. І це зрозуміло і не потребує додаткових це пояснень. Це стосується всього і подачі заявок заяв. А ви знаєте, що в цьому році заяви подаються, може подавати один абітурієнт на 5 заяв на місця державного замовлення, і відповідно без, ну, безмежну кількість на, на контрактні місця. На відміну від минулого року, коли було можливих таких сім заяв. А пам'ятаємо, що позаминулому було 9, а перед тим було 11 і 15. Це перше, але вже впродовж декількох років ми приймаємо заяви в електронній формі. І навіть в цьому році зроблено виключення і для пільгової категорії, оскільки пільгова категорія, як правило, приносила оригінали документів, відповідно, вони очно мали так би мовити, дати заяви. Але в цьому році вже і пільгова категорія може послати в електронній формі заяви. Ну, зрозуміло, що також ми всі це знаємо, оскільки це дуже обговорювалося в зв'язку з проведенням ЗНО, і в зв'язку з тим, що, знову ж таки, з пандемією ЗНО, і відповідно вступна кампанія вона сунута рівно на один місяць, в порівнянні з минулими роками. Тобто, оскільки, для прикладу, особисті електронні кабінети вступники могли. Оформляє оформлювати оформляти в минулому році з і позаминулому році з 1 липня, то в цьому році з 1 серпня. І відповідно вже заяви зможуть подавати, які вже будуть підготовлені в них в особистому кабінеті електронному, в електронному вигляді, можуть подавати з 13 серпня в цьому році, це стосується бакалаврата. Ну, і є цілий ряд інших особливостей, але основна особливість саме стосується цих моментів. Крім того, є інші моменти, які є новими в порівнянні з минулими роками. Ми ну, пам'ятаємо, що також ламалася копія дуже впродовж двох останніх років стосовно вступу на. В медичній спеціальності після повної загальної середньої освіти на магістра, на магістра, що стосується медицини, це лікувальна справа, стоматологія. То ми пам'ятаємо, що так і залишилося в принципі, цей, же, цей же модус що з двох екзаменів, крім української мови та літератури, а там екзамени або фізика, математика, або хімія, хімія біологія. На вибір. Mm -hmm, на вибір. І третій екзамен фізика-математика, третій іспит фізика-математика, з цих двох останніх має бути не менше як 150 балів. Okay. Знову ж, цей ж принцип залишився. Що стосується, що нового введено, в цьому році ті, хто поступають на спеціальності право, державне управління, Управління публічне управління та публічного управління та адміністрування та міжнародні відносини. Так мінімальний бал має бути або середній бал має бути 140, uh -huh, не тобто. нижче 140. Ну, відповідно, фармація залишилася не нижче 100, 130. А також є новий нюанс, що вступ абітурієнт не може вступити на місце державного замовлення, якщо має. Менше як 125 балів, оскільки в минулі роки були спеціальності, які не дуже популярні, скажімо так, і вони, і міг вступити вступник і на державний замовник. Ті спеціальності, які дуже тяжко заповнювалися державні місця, скажімо так, то міг вступити там 117 або. Там 115 балами, то в цьому році це неможливо. Нижня риска це 125 балів. Топ. Ну і цілий цілий ряд інших новацій, які можливо не настільки суттєві. А, ви вже зазначили, коли а, розпочнеться так. Власне, так. розпочався прийом документів. Як довго триватиме ця вступна кампанія? І чи вже є якісь плани стосовно початку навчального року? власне? Чи ще зарано про це говорити? Ну, є якісь певні у нас плани, але я почну з вступної кампанії. Так. Дійсно, документи, подаються документи до 22-го, з 13-го до 22-го липня. 26-го будуть, 27-го будуть сформовані вже... З серпня. З серпня, пробачаюсь. Да, за, за, Стереотип грає, да? липья в серпні, а потім до 27 числа 27 числа будуть вже рекомендаційні списки сформовані, і, відповідно, буде дано 4 дні для того, щоб доставити оригінали. Але буде потім там ще буде в цьому році певний люфт, оскільки знову ж таки в зв'язку або з тим, щоби. Всувну кампанію зробити як можна більш дистанційною, uh -huh. буде можливість оригінали принести не особисто, а подати поштою. Тому там ще будуть дані 5 днів на те, щоб поштою прийшло. Ну, скажімо, останній лист, який вже, оскільки впродовж п'яти днів по Україні любий так, лист так. вже доходить дотримати, і цієї. дотримати цих, цих п'яти днів. Що стосується вступної кампанії, точніше початку навчального року, то є рекомендація міністерства. Вона стосується того, що перший курс починати навчання не раніше 15 вересня. Оскільки до 15 вересня ми просто не зможемо сформувати списки, це ж тільки ми про бюджетників так, говоримо. Без... А далі, з вже з початку вересня, вже можуть подавати і заяви, і відповідно, точніше, подавати оригінали документів, ті, хто хочуть вчитися контракті. за на контракті, да, за кошти фізичних або юридичних осіб, відповідно, знову ж таки посувається ця, цей термін. Ну, а що стосується інших курсів, то можна розпочати навчання з 1 вересня, але я, можливо, розкрию такий маленький секрет. Ми обговорюємо це питання і обговорювали вчора і в ректораті з керівництвом, з іншими керівниками університету. Будемо, звичайно, обговорювати це також із деканами, і відповідними науково-педагогічними працівниками нашими. Думаю, що ми, мабуть, почнемо все навчання, схиляємося до того, щоб почати все навчання з 15 вересня, щоб не робити виключення для першого, для першого курсу у порівнянні з іншими курсами. Як випускниця Ужгородського національного університету, я не можу по іншому казати, що це дійсно один із найкращих університетів в Україні і це. Суб'єктивно, об'єктивна думка. Але знаєш, що зараз можемо ще те, щоб похвалитися, але зазначити, що потрапили до топ 200 університетів. Трошки про це, тому що це безумовно, є перевагою. Вишу, спасибі, спасибі в першу чергу за вашу особисту думку. Дійсно, вона ця ваша особиста думка підтримується, підтримується і об'єктивними даними, абсолютно об'єктивними даними в цьому році. Буквально. Три тижні тому вийшов рейтинг топ-200, змінили трошки методику рейтингування університетів, зробили її абсолютно адекватно відповідно до європейських методик. І це дуже нас тішить. І за цим рейтингом ми знаходимося на 11-му місці серед серед найкращих університетів України. Я скажу об'єктивно, що це дійсно є наше місце, оскільки. Ми завжди слідкуємо за тим, яке місце наш університет займає серед українських вузів і взагалі в світі в міжнародних рейтингах, оскільки при кожному міжнародному рейтингу є можливість зробити клік і визначити, де ти в своїй країні знаходишся. Да? І ось за цими даними шести міжнародних рейтингів ми знаходимося між 10-м і 17-м місцем. Таким чином. Цей рейтинг топ-200 цьогорічна нова методика, яка враховує 6 міжнародних рейтингів, угу. плюс 4 показника додаткових, які є, показниками, які додатково внесли, так званими, ну я би сказав так, українськими показниками, нашими національними. Відповідно, ми займаємо 11 місце. Я думаю, що це реальне місце нашого університету на сьогоднішній день в е, рейтингу. Хочу сказати, що впродовж останніх років ми стрімко піднялися, і ми рахуємося одним із тих університетів, які найбільш динамічно розвиваються, оскільки ми дійсно дуже стрімко піднялися в рейтингах. Ми займали в різних рейтингах 6 років тому місце в п'ятому десятку. Таким чином, це хороший успіх, успіх всього нашого колективу, але це не кінець нашого шляху ногору. На Однозначно, є ще куди рухатися. Однозначно. Ви вже зачепили тему власне міжнародних рейтингів. Знаю, що щороку є, відбувається оця поява у жнув різноманітних. Так. Зокрема, Ті, про які найкращі перші, що можна згадати, що є перевагою Ужгородського університету. Ну, ось, наприклад, є дуже цікавий міжнародний рейтинг, в який ми потрапили вперше в минулому році. А хочу сказати, що міжнародні рейтинги мають таку певну, я так в лобках скажу, інерцію. Uh -huh. Що це значить? Що я маю на увазі? Ти маєш подати інформацію за останні три роки. Uh -huh. І якщо вони бачать, що є динаміка, є стабільні показники з позитивною динамікою. То тільки на четвертий рік тебе вперше включать в той або інший рейтинг. Тобто, практично, якщо ми в минулому році попали в рейтинг Саймаго, про який я uh -huh. хочу зараз сказати, зараз я поясню, що, що це за рейтинг, то відповідно ми давали, не давали інформацію з 2016 року, 16, 2017, 2018, в 2019 році ми вже попали в цей рейтинг. З, зокрема, цей дуже цікавий рейтинг, який визначає наукову вартість або важливість університету. І його вплив на громадське життя громади, ну в в більш широкому сенсі слова або на суспільство, скажімо так, і на суспільство, і в більш вузькому сенсі слова на громаду відповідно місцеву. І хочу сказати, що в цей рейтинг або пропуском в цей рейтинг рейтинг є. Те, щоб університет мав це наукова ця частина, мінімум 100 статей, які обліковуються в на наукометричних базах даних Скопус або Web of Science, тобто uh -huh. тих публікацій жур, в журналах, які найбільш цитовані, і як правило, це міжнародні журнали. Там дуже невелика кількість наших журналів українських, і ну буквально менше як 10. І Якщо ти не маєш, якщо ти маєш, якщо університет має 10 більше як 100 статей впродовж трьох років, то тільки тоді він може попасти в цей рейтинг. Так, можу сказати, що ми в минулому році, в минулому році мали більше 170 таких статей, і в цьому рейтинг в цей рейтинг попало лише 676 університетів з усього світу. Нічого тобто собі. не так багато університетів мають таку велику наукові доробки, такі значні наукові доробки, які дійсно мають велике значення в науковому світі. Таким чином, ми попали на 616 місце. Ми дуже задоволені, і також серед українських вузів ми маємо дуже хороший там показник. Ми на 12-му місці серед українських українських. Якраз стосовно тих наукових проєктів, міжнародних, тих досліджень, які здійснюються власне, в Ужгородському університеті, знаю, що дослідження геномів це зараз один із таких топів, над яким працює університет, і про це також не можна не згадати. Я хочу сказати, що дійсно це одне із, один із напрямів, який є на на ну не скажемо на передньому фронті науки на сьогоднішній день, оскільки ми прекрасно розуміємо, що генетика. Вона має вихід в першу чергу, що найбільш важливо як медик, це не okay. можу не сказати. Це вихід на так звану персоніфіковану медицину. Оскільки ми знаємо, що, ну, для прикладу, ну, візьмемо онкозахворювання, і ми знаємо, що рідко потрібне хірургічне лікування. Після цього променева терапія, і хіміотерапія, і хіміотерапію досить важко підібрати, враховуючи дуже багато факторів. Зокрема, генетичний аналіз. Матеріалу пухлинного, угу. а також врахування генетичних властивостей організму людського, дозволять підібрати підбирати саме ті препарати, які є найбільш ефективними у цієї людини. Не методом емпірики, угу. а методом ну, Точної, скажімо, завдяки точній науці або точних даних. Але, звичайно, що генетика має набагато, набагато ширші можливості і ті генетичні дослідження, які ми робимо, дуже важливі. Зокрема, ми маємо виграний грант по міжнародному проєкту транскордонного співробітництва з Румунією, І, скажімо так, що тут ведучою стороною є ми. Грант, який буде оцінювати генетичну різноманітність нашого населення, зокрема, Закарпатської області, і румунського населення по різні боки Карпат. Да? Тобто це дуже дуже цікаво. Ну, і я думаю, що в вересні ми. Ну, я, би скажу, я би сказав, навіть ми готові вже до того, щоб зробити таку певну сенсацію. Ми разом з фахівцями. з Різних країн з Китаю, з Америки, зробили дослідження і готові його представити вже. Дослідження, яке стосується геному українця. Це мається має, я маю значення не українця за національністю, а людини, яка проживає на території України, і там були відібрані люди, у яких принаймні прадіди. І прабабки з обох боків були е, жили на території України. Тобто Україна це... чи Закарпаття? України. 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 І ми відбрали матеріал, генетичний матеріал у е, різних е, жителів різних регіонів України, починаючи від. Чернігівщини, закінчуючи Кримом, і на сході Луганщина, і закінчуючи Закарпатською областю. І ми маємо 97 зірців. І хочу сказати, що це ну, така невеличка сенсація буде. І хочу сказати, що там дуже цікаві дані, які свідчать про те, що. Наше генетичне різноманіття є таким особливим і цікавим. І, і дуже цікавим, і дуже цікавим. Тому я думаю, що ми вже в вересні будемо готові про це говорити, можливо, навіть і зробимо таке більш публічне оприлюднення для того, щоб люди нашої. Нашої батьківщини знали про це. Окрім того, близькість кордонів допомагає краще налагоджувати міжнародну співпрацю. Ужну завжди був таким піонером, можна сказати, флагманом цього руху. Знаю, що для студентів відкриваються можливості обміну і для викладачів, в тому числі Еразмус, плюс інші проекти. От трохи про це, що студент може отримати і відповідно і викладач потім так само так. Це дуже важливий аспект нашої діяльності. І Ми дійсно цьому приділяємо величезну увагу. Оскільки безумовно говорити про важливість міжнародних зв'язків нема чого тут в цій студії, тому що ви про це прекрасно знаєте. Я певний, що і наші телеглядачі прекрасно знають про важливість цих зв'язків, це дозволяє робити і науку на більш високому рівні наукові дослідження. Але що стосується саме програм різних академічної мобільності, які стосуються і студентів, охоплюють і студентів, і наших викладачів. То хочу сказати, що ми дуже активно працюємо, і вже в цьому році у нас 12 студентів поїхало по програмі обміну або по програмі Erasmus Плюс навчатися на це семестрове навчання. А крім того, ми маємо різні інші форми: це і стажування і викладання нашими викладачами за кордоном. Хочу сказати, що це не односторонній рух, і це нас дуже тішить, що до нас приїжджають студенти іноземні. І вони бачать, і вони змінюють свою думку про Україну. І Нерідко вони не мають великої або якоїсь значної інформації, або мають якусь таку певну не, не дуже об'єктивну інформацію про нас. Вони бачать, як ми живемо, і ми маємо такий фідбек від цих і від наших студентів, які навчаються за кордоном, і студентів, які приїздять до нас. Про те, що вони дуже задоволені тим, як е, працюють, як, як, жив, як ми тут живемо, працюємо і вчимося. Крім того, є цілий ряд інших програм. Я також хочу це сказати. У нас є програма подвійного диплому із двома словацькими вузами, із університетом Шафарика і з Братіславським університетом інформаційних технологій. І хочу сказати, що зараз четверо наших студентів якраз їдуть на. Навчання впродовж одного року в словаччину це буде безкоштовно, оскільки це навчання буде підтримуватися словацькою стороною і словацькими компаніями компаніями, які it компаніями і, відповідно вони будуть мати можливість не тільки вчити, а й працювати, заробляти кошти працюючи впродовж цього часу на словацьких айті компаніях і відповідно отримувати досвід роботи в Європі. Ну і крім того, у нас є двосторонні інші стосунки з іншими університетами. По обміну студентів також їх дуже широко використовуємо. Це стосується поморської академії, зокрема у Слубську у Польщі, а також з іншими університетами. у нас була ціла серія програм, топ тем, коли до нас приходили в гості декани, очільники підрозділів ужгородського університету, і завжди наприкінці бесіди я просила підбити короткі топ 5 причин, чому потрібно обрати для навчання. Їхній підрозділ, а у вас я попрошу короткі то п'ять причин, чому абітурієнту варто обрати саме Ужгородський національний університет. О, мабуть, причин набагато більше, тому Однозначна, мені, тому мені я... тяжко буде навіть вибрати п'ять. Кажу, кажу умовних. Тому умовник, кажу да. умовних. Ну, в першу чергу я хочу сказати, мабуть, однією з причин є те, якраз про що ми щойно говорили. Це те, що це один із найсильніших, найсильніших університетів нашої країни. Це той університет, Ужгородський національний університет, це той університет, із дипломом якого ви, повірте, дорогі студенти дорогі наші вступники, потенційні студенти, можете отримати роботу в будь-якій точці світу. Це не стосується тільки медичної спеціальності і частково правників. Чому? Тому що там є спеціальні умови, угу. але, ці, але там також наш диплом можна досить легко настрифікувати. і це дуже успішно роблять наші випускники. Третє, мабуть, це те, що навіть впродовж цих років навчання це буде або бакалаврат, плюс магістратура, або магістратура медичних спеціальностей, що довше, ширше. до 5-6 років, ширше, ви будете мати можливість познайомитися з величезною кількістю. Нових людей, завести собі нових друзів. І повірте, ці, ці друзі будуть впродовж всього життя з вами. Тому що недаром кажуть, що найбільш міцна дружба це дружба, як, і твій друг, якого ти надбав ще в молоді роки, в студентські зокрема, в студентські роки, це можливість вчитися, про що я говорив впродовж семестру або року. Отримувати освіту в європейських вузах. Це також дуже важливо. Ну і п'яте, мабуть, це те, що у нас дуже хороше і дуже якісні, якісні можливості для того, щоб проводити студентське дозвілля. Це різні види активності. І не тільки громадської активності, і спортивно, спортивної активності, і інших різних видів активності. І е, у нас весело, да, волонтерська, зокрема, діяльність. У нас весело. А якщо одним словом сказати, у нас класно. І я бажаю вам, щоб таких класних людей ставало все більше. Ставали розросталася велика родина Ужгородського університету. Піднімалися рейтинги і якість відповідно підіймалася, І щоб все в нас було гаразд, і головне, щоб всі були здорові. Я вам щиро цього бажаю. Спасибі, дякую вам. Я сподіваюся, що ще не раз ви завітаєте до нас, зокрема із інших причин. Безумовно. Дякую вам ще раз. Дякую. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із ректором Ужгородського національного університету Володимиром Смоланкою. Усю додаткову інформацію можете знайти на офіційному сайті вишу. А також на цьому порталі запустили нову рубрику Університет, де знайомлять власне із цікавинками закарпатського вишу. Знайдіть, подивіться, перегляньте, та можливо, станьте частиною великої родини Ужгородського національного університету. Стежте за нашими анонсами за топ-темами. Зустрінемося в ефірі, ну що, це був правильний вибір. Це точно був правильний вибір, Ужгородський національний університет. Зроби правильний вибір.